Інтерактивні ігри, цікаві лекції, майстер-класи та відкритий арт-простір під назвою «Кремінь мистецтва». Днями в освітньому центрі та початковій школі «Інша освіта» діти та батьки разом весело проводили час та опановували себе у різних сферах. Захід реалізували спільними зусиллями центру «Інша освіта» та Полтавського арт-центру «Зело». «Кремінь мистецтва» сьогодні – це урочисте відкриття нового проєкту спільного між Полтавою і Кременчуком, цими двома найбільшими містами Полтавщини. Ми раді долучитися до цього проєкту, ми є партнерами, як «Інша освіта» освітні центри, де я керівником, так і громадська організація «Інша освіта», там, де я є головою. Ми підтримуємо ініціативу крутих митців з Полтави, арт-центр «Зело», і сьогодні ось все, що ви можете тут побачити, це завдяки нашим спільним зусиллям. Творчий день для містян та внутрішньопереміщених осіб організували талановиті куратори арт-центру «Зело», які приїхали до Кременчука з Полтави, та активні кременчужани. Головна мета заходу – відволікти людей від важких реалій сьогодення. Тому партнери планують продовжити роботу арт-простору у Кременчуці на постійній основі. Зміст цих занять в тому, щоб емоційно підтримати людей, особливо чутливих верств населення, які постраждали від війни. Арт-центр «Зело» цим займається активно у Полтаві. Тобто у нас проходять близько 150 занять на тиждень. Тому є таке велике бажання створити такий же центр в Кременчуці. І дуже радісно, що освітній центр, «Інша освіта», а її керівниця Юлія Цибульська відгукнулися на таку ініціативу і вирішили спільно створити такий чудовий проєкт у Кременчуці. Кожна дитина знайшла собі заняття на святі творчості. Дві Софійки відвідали майстер-клас фотографії та дізналися, як правильно робити гарні знімки. Ми сьогодні вивчали, як треба правильно фотографувати. Я дуже хочу, тому що мене мама просить фотографувати, а я не сильно вмію. Я б хотіла б робити скрамбукінг. Там було щось з глини, теж хотіла б. Опять би хотіла б ще на фотографії. Мені сподобалося, як нам розказували по поводу фотоапарата. Завдяки допомозі кураторів Богдан власноруч зробив яскраву листівку, яку згодом подарує мамі. Мені сподобалось робити ось такі листівки. Цей аркуш приклеїв ось на цей білий папір. Далі намалював ось такого кота і обвів маркерами, приклеїв сердечко. Батьки також знайшли чим себе розважити. Пані Наталя з задоволенням взяла участь у різних видах активностей та з радістю повернулась би сюди ще раз. Очень круто, я побывала сама, показывали конкурс карточные, как делали фокусы, я в восторге просто. Даже хоть мне столько лет, но мне очень понравилось. А думаю, детям это мега круто, интересно. Это очень классно. Выходной день хотя бы там пару раз в месяц ходить, чтобы детки могли, и дети между собой общаются, развиваются. Это очень интересно и хорошо. Пані Марія часто сумує за своїм рідним містом, в якому зараз проходять запеклі бої. Жінка рада, що їм з онуком випала можливість відпустити сум та відпочити розумом і серцем. Я коли читаю про своє місце, то поринаю. Дуже сумний такий настрій. Але виконуємо по черзі. Не хочеться про це казати, а сьогодні мені гарно. Сьогодні я про це не думаю. Я тут побачила у буклеті, що є освіта для дорослих. То мені б дуже хотілося. Саме для дорослих і саме мистецька освіта для дорослих. Мені б дуже хотілося цього. Велике дякую тим, хто організував такий чудовий заход. Хто зібрав дітей, зібрав дорослих, дає нам можливість видохнути. Освітній центр «Інша освіта» та арт-центр «Зело» шукають активних та талановитих кременчужан, які хочуть подарувати дітям та батькам годину радості у скрутні часи. Я хочу дуже сильно запросити людей небайдужих, які готові частину свого часу безкоштовно присвячувати іншим. Ми чекаємо на митців різних. Тобто, якщо ви можете викладати музику, якщо ви можете викладати малювання, скрабукінг, ліпку, хендмейд, в'язання, фотографію, будь ласка, блогерство, всі сучасні напрямки, всі творчі напрямки. Ми дуже просимо приходити до нас, телефонувати, записуватися в наш лист викладачів. Ми будемо з вами раді співпрацювати. І те добро, яке ви робите для інших, обов'язково вам повернеться. Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.